Поштовхом для збору історичних матеріалів, документів і свідчень про репресії став приклад колишньої катівні КГБ та гестапо у Львові – тюрма Налонського, на території якої виявили місця масових поховань людей. У працівників Меморіального музею національно-визвольного руху «Калузька в'язниця» є припущення, що на подвір'ї закладу теж можуть бути захоронення. Тож розпочали активний збір свідчень людей, очевидців. На даний час ми записали вже, напевно, більше 10 подібних свідчень і знаємо, як були розташовані камери. Частково камери розміщувались і в музичній школі. Були свідчення про те, що в'язні втікали, з другого поверху вискакували, вибігали. Були таке свідчення, що у підвалі сиділа родина Роберта Ярослава Мельника з Бережниці, це ще в 41-му році. І вони теж якось звідси їм вдалося втекти. Очевидці ж намагаються пригадати усі події, свідками яких стали у далеких 40-х, та вказати точні місця, де саме лежали повстанці на подвір'ї в'язниці, де розміщені криниці, в які могли б закидувати тіла учасників визвольного руху. Отам була купа соломи, де ти в двері, це був упер. Купа соломи, в соломі там, я так зрозумів, то, що не принесли, там то лежало. Ну, я знав, що то чоловік вже потім. Одна пані сказала мамі, тут кого була в вулиці Станіславська. Одна пані каже, пані Файфрова, а ну, дід, подивіться там в п'юницю. Та й ми пішли з мамою подивитися в п'юницю. То що я бачила? Я бачила дуже велику гору паперу спаленого, мертва людина і колючим дротом завита. На сьогоднішній день одну із криниць, про яку розповідали свідки, фахівцям все ж вдалося знайти. Та при розкопках виявилося, що вона ще з часів замкового періоду. Тому від пошуку захоронення працівники музею перейшли до археологічних розкопок, до яких залучено Інститут археології. Ми мусимо витримувати всі правила щодо наукових оцих розкопок і ідентифікації оцієї криниці, яка, можливо, є замковою, і прив'язки цієї криниці до замкових споруд. Ну, можливо, воріт, можливо, резиденції замкової. Як воно могло вписуватися у цей ландшафт? Голова історико-просвітницького товариства «Меморіал» Богдан Яневич зізнається, у майбутньому планують провести археологічні розкопки Калузького замку. Можливо, по всій Калущині ми всі давні поселення, кургани, захоронення будемо теж вивчати і їх реконструювати, щоб з них отримати об'єкти, туристичні об'єкти. Бо, мабуть, знаєте, що ми працюємо над тим, щоб в Калуші був повноцінний туризм, такий, як, наприклад, в Яремчі, там, в Верховині, в Галичі.